Андрій Образов працює водієм. Придбав цей мікроавтобус влітку 2019-го за кордоном. Процес переоформлення документів тривав 2 тижні. Туди-сюди його приганяв сам, самостійно. Звідти приганяв автомобіль я самостійно. Розмитнив його в Луцьку. Придбав саме в Литві, за тими характеристиками, які шукав. Заплатив 4,5 тисячі євро. При розмитненні в мене пішла практично така ж сума. Загальна сума, яка вийшла, майже така сама, якби я придбав машину тут, в Україні. Але мене влаштовує те, що я не на євроблясі. Я їжджу на українській реєстрації та не хвилююсь за штрафи, адже автомобіль повністю належить мені. Аби перереєструвати авто, у водіїв було 14 місяців, говорять в митниці. Слід зазначити, що 29 грудня 2019 року набули чинності зміни до Митного кодексу, які все ж таки послабляють санкції за порушення митних правил, які були вчинені в період з 23 серпня 2019 року по 31 грудня 2019 року. Тобто законодавець надав ще одну можливість для оформлення. Було оформлено 1271 такий автомобіль. Загальна сума митних платежів, яка була сплачена відповідно суб'єктами, які оформили дані транспортні засоби, це близько 87 мільйонів гривень. В середньому це приблизно 68 тисяч гривень з одного автомобіля. Зокрема, на суму, яку автомобілісти сплачували державі при розмитненні, впливав вік авто та коефіцієнт двигуна. Чим старше авто, тим дорожче. Сплачувалось ввізне мито, акцизний податок, податок на додану вартість та так званий добровільний внесок для того, щоб громадяни були звільнені від відповідальності за порушення режиму. Представник «Автоєвросили» у Миколаєві Олександр Дяченко говорить, пропонують від громадської організації правки до законопроєкту у Верховній Раді, аби зменшити акциз. Так, це 35% від вартості авто, тобто 10 в'їзне мито, 20 ПДВ, хоча не розумію, навіщо ПДВ на вживане авто, 3% пенсійний і 2% військовий збір. Ну і відповідно, якісь гроші візьме брокер та сертифікація. А ще вперше стати на облік, то десь в межах 40%. Якщо порівняти з тим законом, який діє зараз, то від вартості автомобілю в 3 тисячі доларів розмитнення буде стільки ж. Також пропонують відтермінувати штрафні санкції, які почали діяти з 1 січня 2020 року. Зокрема, 34 тисячі гривень за керування автівкою на іноземній реєстрації людиною, яка офіційно цю машину не ввозила на митну територію України. Або використовує вказаний транспортний засіб з номерами інших держав в цілях підприємницької діяльності. Наприклад, використовує як автомобіль таксі для перевезення пасажирів. Найвищі штрафи за прострочення терміну в'їзду. Часті 6 статті 470 і статті 481 передбачають штраф у розмірі 170 тисяч гривень або конфіскацію вказаного транспортного засобу. Я думаю, що закон має бути один. Гадаю, закон має бути один для всіх. Якщо іноземець має право в'їжджати в Україну на рік на іноземній реєстрації, а українець, живучи в цій країні всього на 5-10 днів в транзиті, мені здається, це вже й порушення прав людини. Адже в Конституції написано, що іноземець має такі ж права і обов'язки, що й ми тут. В поліції, кажуть, працюють в штатному режимі. Водіїв автівок на іноземній реєстрації мають право штрафувати лише за порушення правил дорожнього руху. У нас немає якогось розділення, буцімто звичайна, на звичайній реєстрації автомобіля або на європейській реєстрації, або на будь-якій іншій. Тобто, якщо водій порушує правила дорожнього руху, автомобіль зупиняється, на водія накладається адмінстягнення. Штрафуватимуть співробітники митниці, але безпосередньо на пунктах перетину кордону. Ось так вийти на вулицю і зупиняти всіх вони, звичайно ж, не мають права. А якщо людина потрапляє в термінал митниці, то там же може й отримати штраф 170 тисяч гривень. Але, знову ж таки, це питання будуть приймати в Кабміні. І навіть якщо когось оштрафують, після прийняття нового закону вони мають скасувати ці штрафи. Орієнтовна дата розгляду законопроєктів – 14 січня. Катерина Максименко, Юлія Філімон, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв.